Щоб забезпечити проїзд на автошляхах області в різних напрямках постійно виконують роботи з поточного дрібного ремонту. До них зокрема належить виправлення окремих пошкоджень дорожнього полотна з відновленням покриття проїзної частини, поверхнева обробка проїзної частини з асфальтобетонними, чорними щебеневими та гравійними покриттями, струменевим методом. Так упродовж останніх кількох днів дрібний ремонт зробили на таких напрямках: Вишкова Яблунівка, Держкордон з Румунією, Вилятино, Держкордон з Румунією, Тур'я Поляна, Полянська гута, перечинцвалява, Тур'я Лумшори загалом вдалося відновити і покращити проїзд на більш ніж 15 кілометрах доріг Закарпаття місцевого значення. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці інформує перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білацький. Також на Закарпатті відновлюють дорогу національного значення н 09 Мукачево Івано-Франківськ. Львів. Зараз дорожники проводять роботи неподалік однієї з туристичних родзинок Закарпаття географічного центру Європи на Рахівщині. Біля села Ділова підрядна організація зняла зношне дорожнє полотно і підсилює основу, аби забезпечити довговічність нового автошляху. Крім Цього служба автомобільних доріг Закарпаття зазначає, що паралельно роботи тривають і на інших ділянках маршруту Н-09. У селі Кваси влаштовують підпірну стінку. в Врочі кізі встановлюють водовідні лотки. У селі Білені розширюють дорогу. А між діловим та хмелевим готуються до укладання вирівнювального шару з крупнозернистого асфальтобетону.